Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо наш випуск з найголовнішого огляду подій дня. Надія Савченко продовжує сухе голодування. Винесення вироку перенесли на 21-22 березня. А акції на підтримку української льотчиці проходять і в Миколаєві. З кобзарем у серці. На честь дня народження Тараса Григоровича Шевченка на Миколаївщині відбулося покладання квітів. Наші кореспонденти поспілкувалися із чоловіками, які відзначали 8 березня іменини. У Донецьку Ростовської області Росія. Близько 20 хвилин тривало судове засідання, на якому українська військова Надія Савченко виголосила заключне слово. Надію Савченко привезли на судове засідання після 6 днів голодування. Нагадаємо, українська льотчиця відмовилась від їжі після того, як суд переніс її виступ з останнім словом з 3 на 9 березня. У відкритому листі, опублікованому адвокатами Савченко, льотчиця заявляє, що має намір продовжити голодування до свого повернення в Україну, живою чи мертвою. У свою чергу прокурор попросив для української льотчиці Надії Савченко 23 роки колонії загального режиму і штрафу 100 тисяч рублів. Савченко звинувачується за 3 статтями Кримінального кодексу РФ – вбивство, замах на вбивство і незаконний перетин кордону. Процес у справі Надії триває з вересня минулого року. Українську льотчицю звинувачують у посібництві, вбивстві російських журналістів ВГТРК Антона Волошина та Ігоря Корнелюка і незаконному перетині кордону. За версією слідства, українка нібито коригувала вогонь на територію Луганської області, де знаходились журналісти. Сама ж Савченко стверджує, що її викрали і вивезли до Росії. Розгляд справи українки вчергове перенесли на 21-22 березня. Україна докладає максимум зусиль для міжнародного тиску на Росію з метою домогтися звільнення української військової і депутата Надії Савченко. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час зустрічі з кримськими татарами та українською діаспорою в Анкарі. Президент також наголосив, що під час цього процесу порушуються всі міжнародні права. В Донецьку російському відбувається фарс у вигляді незаконного судилища над українським воїнам, офіцерам Збройних сил України Надією Савченко, де брутально порушуючи всі міжнародні права, без жодних звинувачень, вже майже 2 роки тримають українського героя за ґратами. І останні дні ми вжили всіх можливих заходів для того, щоб забезпечити міжнародний тиск на Росію, як з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, інших наших держав-партнерів, вимагаючи негайного, без будь-яких умов, звільнення Надії Савченко з в'язниці і повернення її на Україну. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На підтримку української льотчиці Надії Савченко по всій країні тривають акції. Зі словами підтримки, сьогодні на центральну площу обласного центру вийшли і миколаївці. Ось так Миколаїв та, власне, миколаївці підтримують славетну українську льотчицю Надію Савченко, яка була незаконно полонена у Росії. Рівно у півдні на площі Соборній почали збиратися люди. Заздалегідь інформацію про акцію підтримки Надії Савченко поширили в соціальних мережах. Незважаючи на те, що у середу робочий день містян прийшло більше сотні. Це волонтери, підприємці, можновладці та військові. Вийшли на цю площу для того, щоб підтримати Надію Савченко і сказати, що Путіну, що він мерзотник. Я не буду матюкатися в камеру, але всі знають, яке слово я хочу сказати. Основні вимоги учасників акції – негайно звільнити Надію Савченко. Надія сьогодні – це символ стойкості, це символ України, це в першу чергу символ свободи, тому що вони, чому не можуть нічого зробити? Тому що вона свободний чоловік. Да, вона обмежена, вона в застінках, але її душа свободна. Крім плакатів з надписами «Волю Надії Савченко» та «Ми з тобою», миколаївці тримали в руках гасла проти російського терору. Тут написано «Свобода Надія Савченко. Ми за неї завжди молимося». Аби привернути увагу спільноти до подій в Росії, люди рушили пішою колоною по вулиці Соборній. При цьому вони скандували лозунги з вимогами звільнити Надію Савченко. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до інших новин. В рамках першої національної програми управлінського розвитку міст School of Public Management UCU екс-міністр економічного розвитку і торгівлі України, український економіст і педагог, президент Київської школи економіки Павло Шеремета відвідав з робочим візитом Миколаїв. За ініціативи організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» та агенції розвитку Миколаєва відбулася зустріч Павла Шеремети з місцевими бізнесменами і активними городянами. Мета зустрічі – обговорити ключові питання взаємодії влади та бізнесу. Ви створювали бізнес, я створював бізнес. Ти не можеш створити бізнес, хороший бізнес на песимізмі. Це неможливо. Навпаки, ну ж таки, голова спочатку міського голова захопив нас з вами, вас, ви за нього голосували своєю, своїм баченням, своїм оптимізмом, обирає майбутнє, напевно, що це було так. Ось ви в це повірили, ну і далі це треба нести. Це співвідповідальність за цей розвиток. У форматі відкритого діалогу учасники зустрічі задавали гостю найрізноманітніші питання. Про виконану роботу команди Павла за час його перебування на посаді міністра економічного розвитку, про оцінку нинішнього уряду, про запозичення досвіду міст лідерів України для Миколаєва, про прозорість роботи державних структур та про створення комфортних умов для розвитку бізнесу. Вірю в те, що у міста світле, прекрасне, мирне майбутнє, і ніхто, крім нас, це не зробить. Именно так, как хотели бы мы. Мы можем рассчитывать, что придет иностранец или умный царь и устроит нам здесь сказку. Но реальность такова, что только от нас зависит. Поэтому понадобится на это 3 года, 5, 10 или 15, зависит от нашей активности. Подібні зустрічі для бізнес-скіл в Миколаєві планують проводити і надалі. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А ось в рамках соціально-культурної акції «Є хліб, є життя» Березанщина показала свої здобутки та напрацювання в галузі соціального захисту та медичного забезпечення району. На території Березанського району сьогодні функціонує один із найкращих в Україні будинків для людей похилого віку. Сьогодні заклад в змозі доглядати 22 пенсіонери. Для кожного із них створюють окрему схему потреб, куди входять харчування, медичне забезпечення та культурно-освітній розвиток. На базі центру працює інститут третього віку за напрямками комп'ютерного програмування, обліку і аудиту. Кожен район має своє обличчя, має свій почерк, має свої традиції, звичаї. І тому настільки приємно, що кожен хвалить, кожен з турботою відноситься до людей і говорить, що мої люди – найкращі люди в області. У Рибаківці минулого року здали в експлуатацію новітню амбулаторію. В установі працюватимуть 14 медичних працівників. Для них тут створили всі необхідні умови. На другому поверсі збудували квартири для молодих спеціалістів та розмістили сільську бібліотеку. Але лікарі все одно не йдуть працювати в глибинку. Також представники оргкомітету акції побували на звітньому концерті в районному будинку культури. Тут працює понад 20 аматорських гуртків самодіяльності. Це хореографічні і вокально-інструментальні колективи. До речі, під час концерту представники районної влади передали рушник єдності Очаківському міському голові Сергію Бичкову. Покажем несколько коммерческих предприятий, которые за 25 лет достигли хорошего уровня развития. Покажем школы, садики, которые нам удалось отремонтировать и за свои деньги, и за деньги государственного бюджета. Я думаю, что 25 лет прошли не зря, поэтому очаковцам есть что показать. В наступних випусках ТНМ ми розповідатимемо про перебіг підготовки до курортного сезону в Очакові, які бази готові до курортників та які цього курортного сезону не прийматимуть відпочивальників. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Маленькі комп'ютерні генії зі всієї області завітали до Ленінського будинку творчості для дітей та юнацтва на обласний конкурс із програмування. Школярі віком від 9 до 16 років мали представити свої розробки у напрямку початкового програмування. 9-річна Аліса навчається вже у 2-му класі комп'ютерного гуртка. Потрапила сюди випадково. Згадує, із яким захопленням вона розпочинала своє навчання. Когда мы были еще в первом классе на информатике, мы когда делали еще не игры, мы постоянно думали, когда же уже будем делать игры, так интересно сделать игру. Сьогодні Аліса вже самостійно створює ігри та анімації. На конкурс виставила одну з них – «Горобець та жук». І хоча це ще зовсім простенькі програми, представники журі присудили перемогу саме їй.
Біда наша в тому, що діти розуміють комп'ютер як комп'ютерну приставку більш. Вони в першу чергу ми їм даємо планшети і даємо інтернет, де вони вже грають в ігри. І в них просто немає ще розуміння, що там є текстовий редактор, є PowerPoint, є навіть той Scratch, в якому вони можуть створювати власні свої комп'ютерні ігри. Представники канадської благодійної організації iWill в Миколаївській області з 2005 року відкрили вже 10 комп'ютерних класів. Більшість із них розташовані при школах-інтернатах, бібліотеках та будинках творчості. Проте в майбутньому таку допомогу почнуть надавати і звичайним загальноосвітнім школам. У нас багато в Миколаївській області, в тому числі багато дітей-сирот, які не мають доступу до комп'ютерної технології. Це треба розвивати. Это надо помогать, и канадские друзья очень рады тому, что происходит в Украине. Кожен із учасників конкурсу отримав свою нагороду, а за призове місце у загальному рейтингу команд представники благодійного фонду подарували оргтехніку для комп'ютерних класів. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З кобзарем у серці. Сьогодні миколаївці вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Понад 200 миколаївців взяли участь в урочистостях, присвячених 202-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Вшанувати пам'ять кобзаря разом з представниками громадськості та духовенства до пам'ятника прийшли представники обласної та міської влади і депутати. Я впевнений, що зараз він у кращому світі дуже радіє за Україну, дуже радіє за українців, що ми не скорилися, що ми відтворили свою незалежну державу. Всі, хто прийшли згадати великого українця, говорили про те, що Тарас Шевченко став пророком своєї землі, який віддав життя заради людей України. Адже головне багатство для нього було духовне. Він поєднав у собі кращі риси, жив своєю країною та помер заради її свободи. Він був символом чесності, безстрашності людини, яка дуже сильно кохала свою рідну батьківщину. Людини, яка хотіла бачити Україну сильною та незалежною державою. По завершенні акції пам'яті відбувся мітинг та покладання квітів. Наталя Проходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні 8 березня юні спортсмени миколаївського клубу «Айкідо Татікадзе» брали участь у незвичній акції. В одному з торговельних центрів міста маленькі спортсмени власноруч приготували здобу та роздали її жінкам, вітаючи зі святом. Другий рік поспіль керівники клубу «Айкідо» влаштовують подібні акції для своїх маленьких підопічних. За словами організаторів, вони переслідували дві мети – навчити дітей робити щось своїми руками та привітати жінок з 8 березня. Я чувствую, сьогодні вони сказали, що вони з удовольствием прийшли на другий раз в наші заняття. Із допомогою професійних пекарів діти місили тісто та вчилися ліпити з нього булки у формі квітів та пташок. Вони з азартом бралися за роботу. Кожен хотів якнайкраще виконати завдання. Прикрашали вироби з ентузіазмом. В прошлом году мне очень понравилось, поэтому я еще пришел, ну, захотел прийти еще раз на, так сказать, на этот марафон. Мы пекли разные там цветочки такие, розочки, птички они выдумали, наверное, в этом году, потому что в прошлом году мы это не делали. Это интересно моему ребенку. В прошлом году мы участвовали тоже, ему очень понравилось делать что-то своими руками. Вот, он был очень горд показать результат. Эти печеньки он показывал бабушкам, вот поэтому и в этом году решили поучаствовать. Поки здоба випікалася, аніматори розважали дітей конкурсами і танцями. Не лише малечі було весело, старші спортсмени та навіть тренер не змогли встояти та приєдналися до розваг. На завершення діти привітали жінок зі святом та пригостили випічкою власного приготування. Хочу поздравити наших улюблених дівчинок з наступаючим праздником 8 марта, пожелати їм любви. Счастья, естественно, хорошей весенней погоды. Весеннего настроения. И оставаться всегда красивыми, любимыми для нас, для своих детей, любимых мужей и так далее. Ну все, мы вас любим. Мы вас любим. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А ось у науково-педагогічній бібліотеці до 8 березня відбулося одразу два заходи. Виставка фотожурналіста газети «Вечірній Ніколаїв» Олександра Сайковського та концерт клубу авторської пісні «Біла ворона». Докладніше – далі.
Олександр Сайковський, фотожурналіст і кореспондент «Вечірки», вже 11 років працює у пресі. Захопився фотографією з 16 років. В об'єктиві Миколаївщина стала першою авторською виставкою Олександра. Благодаря все-таки супругі моєї, от це от і вийшло. Мені треба було дати такого хорошого пінка, наверное, як всім творчим людям. Я себе теж немножко творчим причисляю. До ночі оформлювалося, щоб було вже гарно, зроблено відповідно так, як нам подобається обом, а не на скору руку. І тому, звичайно, постаралися обоє дуже довго, але воно того варте було. Відбирати роботи для своєї першої виставки Олександр довірив користувачам соцмереж. Найпопулярніші фото і склали експозицію. Всього було представлено 25 фотографій. Є робота, а є хобі. От хобі – скоріше природа. А робота – це люди. Ну, з людьми працювати цікавіше. За природою ти просто так наблюдаєш, созерцаєш, смотриш на це, на все. А з людьми треба от контакт наладити прямо. Це намного цікавіше, ніж наблюдати зі сторони. Представлені фотографії – це репортерські роботи Олександра Сайковського. Кілька з них вже стали обкладинками книжок про Миколаївщину. Деякі використовувались для календарів та листівок. Окрім звичайних городян, виставку відвідали і колеги Олександра. Всегда рад, когда используют какую-то такую возможность, чтобы показать, насколько красив наш город, его все прелести, особенно в виде фотографии или искусства какого-то, неважно. Просто чтобы у нас это все развивалось, продолжало развиваться дальше. Я давно очень знаю автора этой выставки, вот, как человека разнопланового, очень с большим чувством юмора. И с любовью к фотографии, которую бережет. Он очень ревниво относится к этому фотографическому миру. И он такой пуританин, я бы сказал. Продолжением святкування 8 березня став концерт клуба авторской песни «Біла ворона». Хочется сделать приятное всем женщинам, присутствующим на сегодняшнем концерте. Музыка – это вообще нечто волшебное. Да? Ну, а если эта музыка еще дарит кому-то еще что-то приятное, то это вдвойне, по-моему, приятнее самому. На завершення Олександр Сайковський та члени клубу «Біла ворона» привітали всіх присутніх жінок зі святом. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску 8 березня всі представниці прекрасної статі отримують вітання. Та є чоловіки, котрих також вітають 8 березня. Як живеться представникам сильної статі, які народилися в Міжнародний жіночий день, дізнавалися наші журналісти. Сергій Кузік народився 8 березня. Для батьків хлопця народження сина в таке свято стало приємною несподіванкою. За словами Сергія, його тата завжди з гордістю називає дату народження сина. Завидують дуже багато, особливо дівчатки, що в такий праздник у мене день народження. Сергій розповідає, в шкільні роки він був єдиним хлопцем у школі, який народився 8 березня. Тому кожного року не тільки однокласники, а й вся школа вітала його. Друзі часто дарують Сергію несподівані подарунки. Понравився був мені подарунок. Мені хороший друг подарував букет цвітів. Вот. І мені було приємно. Да. В общем, неожиданно і букет тюльпанів мені подарували. Ще один іменинник – Олег Рахмілевич. Вже звик до запитання нових знайомих, як тобі живеться з такою датою народження. Завжди мені це якби в школі, в інституті допомагало, на самом деле. Тому що ніхто ніколи мене не привлекав особо яким-то приготовленням, ну, у нього вже день народження. Ну, з іншої сторони, всі знали, як-то поздравляли. Обидва чоловіки, і Сергій, і Олег, одностайні в думці, що хлопцям, які народилися 8 березня, дуже пощастило в житті. Але насамперед 8 березня – це свято жінок. Пусть 8 марта буде завжди праздничне настроєння, вдвойне праздничне, тому що завжди рядом є жони, діти, матері. Тому просто, щоб не забували о них в цей день і були щасливі самі. А женщинам я хочу пожелать, значит, верности с мужской стороны, денег побольше, шуб норковых, автомобилей, радости, побольше улыбок, слез и от счастья, вот, ну и светлого солнца, и мирного неба над головой. Сьогодні ми вітаємо всіх жінок зі святом 8 березня. А чоловіків, у яких день народження 8 березня, вітаємо з днем народження. А я хочу привітати і з днем народженням, і з 8 березнем найдорожчу для мене людину – мою маму. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.
І на цій ноті я пропоную завершувати наш випуск. Тож прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. Гарного настрою та вдалого завершення робочого дня.